Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко, і з нами на зв'язку політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пропоную почати з глобального, з геополітичного, ну а потім вже до українських справ. Незабаром військовий злочинець Путін відправиться на зустріч з китайським лідером. Це буде його перший міжнародний візит після інавгурації. І ви сказали в своїх попередніх інтерв'ю про те, що це є таким сигналом того, хто є ключовим партнером Росії. Одночасно Сі, китайський лідер, під час інавгурації Путіна відправиться в Європу, де має відвідати Францію, Сербію і Угорщину. Про що цей сигнал для вас? Ні, ну це не сигнал. Візит до Франції – це зворотній візит. Минулого року Макрон, президент Франції, був в Китаї. От зараз це за правилами дипломатичних взаємин, коли лідер однієї країни приїжджає з державним візитом, потім лідер от країна, яка приймала високого гостя, він теж має приїхати з візитом до свого партнера. І в даному випадку та сама ситуація. І для Китаю це важливо. Сі Цзіньпін давно не був в Європі. Ну, він приїжджав, там брав участь в Давосі, але були і деякі інші візити, але він рідко буває в Європі. І в нинішній ситуації, от війна в Україні, напруга в стосунках між Китаєм і Заходом, і є певні проблеми в стосунках з Європою, а у Росії взагалі, можна сказати, політична і опосередковане і воєнне протистояння з Заходом. За таких умов, безумовно, для Сі Цзіньпіна дуже важливо відвідати Європу і особливо візит до Франції. Він сприймає Макрона як, по-перше, впливову фігуру в Європейському Союзі, ну а Франція впливова країна, наряду з Германією, з Німеччиною. А одночасно в Пекіні дуже давно звернули увагу, що Макрон дистанціюється від Сполучених Штатів. Він прихильник автономної політики Європейського Союзу і в безпекових, і в економічних питаннях. І Китай хоче зіграти на оцих, хай відносних, не дуже великих, але все ж таки протиріччях, які є в позиції Франції, в позиції США. Це китайський стиль, але зараз є нова обставина. Макрон є прихильником радикального посилення допомоги Україні. І він виступає найбільш рішуче зараз серед західних лідерів щодо підтримки України, аж до, скажімо так, делегування натівських військ в Україну. Він навіть не виключає участі в бойових діях, проти цього категорично всі інші західні лідери. Да, і от це теж виклик для Китаю. І думаю, що от візит до Франції важливий ще і в контексті іншої події, яка буде ключовою для нас. Це глобальний саміт миру в Швейцарії. З високою вірогідністю ця тема буде обговорюватись між Макроном і Сі Цзіньпіном. І я думаю, що Макрон буде переконувати Сі Цзіньпіна, що Китай має взяти участь. Можливо, на найвищому рівні, це маловірогідно. Але щоб хоча б представник Китаю був на цьому саміті, щоб Китай не був проти участі в цьому саміті не тільки себе, але і своїх партнерів. Так що от тема майбутніх мирних переговорів, тема припинення війни в Україні точно буде обговорюватись на цих переговорах. Тому переговори з Францією мають найбільше значення. А от візит до Сербії і Угорщини, от він скоріше символічний. Це візит до партнерів Китаю в Європі, саме партнерів. Не просто як, скажімо так, економічні, скажімо так, візаві, от як країни Європейського Союзу, великі країни, от Шольц був недавно в Китаї, Урсула фон дер Ляйен приїжджала неодноразово в Китай. Це економічні взаємини. Політично між Китаєм і Європейським Союзом дуже багато протиріч. А от Сербія – партнер і Китаю, і Росії. Угорщина, член Європейського Союзу, але партнер Китаю і Росії. І Орбан, до речі, був з візитом в Пекіні,
восени минулого року він брав участь в великому такому заході, присвяченому головному геополітичному проєкту Сі Цзіньпіна «Один пояс, один шлях». І там Орбан зустрічався з Сі Цзіньпіном і, до речі, з Путіним також. І тому от особлива увага до російських союзників в Європі і в той же час китайських союзників. Так що от така подвійна мета візиту Сі Цзіньпіна. Я не думаю, що цей візит принесе якісь конкретні великі результати. Це скоріше розвідка. Розвідка Китаю в Європі, політична, дипломатична розвідка, оцінка ситуації, як далі може розвиватися європейська ситуація. Ну і відповідно після цього Китай буде робити певні висновки, як далі діяти саме в своїй політиці по відношенню до Європейського Союзу. Цікава деталь, що, можна сказати, накануні того, як Китай прибуде в Сербію, віце-прем'єр-міністром уряду Сербії призначають людину, яка знаходиться під американськими санкціями. От це збіг чи не збіг, на вашу думку? Але ні, не збіг. Вибачте, я відразу відповім. Ні, про це було відомо заздалегідь. Про це відомо вже пару місяців. Тобто, просто само рішення зараз відбувається. А політично це було узгоджено, заявлено ще пару місяців тому. Тому це не для Китаю робиться. Це, скажімо так, внутрішня політика Сербії. Сербія досі, я б сказав так, намагається десь маневрувати, десь просто хитається. І це такі, знаєте, такі шарахання, я б сказав, між полюсами. З одного боку є особливі зв'язки з Росією, от і з Китаєм також. З іншого боку, Сербія хоче стати в перспективі членом Європейського Союзу. Поєднати це неможливо. Доведеться рано чи пізно робити вибір, от як нам довелося. І це драматичний процес. А є ще проблема Косова. Тому от в даному випадку це рішення, це посилення антизахідної і проросійської партії. Це не для Китаю робиться. Так що, да. Але ну, для Китаю це цілком прийнятно, тому що у Китаю своя суперечлива ситуація з Сполученими Штатами. І тому Китай от особливу увагу приділяє тим країнам, які не йдуть в фарватері американської політики. Для Китаю неважливо, там Африка, Азія, Європа. Якщо та чи інша країна дистанціюється від Сполучених Штатів, і може зближатися з Китаєм, ну, для них це добре. Чи може Китай скористатися оцими протиріччями в Європі, те, що деякі країни намагаються відійти від фарватера Сполучених Штатів, а Сполучені Штати на даний момент, ну, може здатися, в усякому разі, в останні кілька місяців, вони озадачені не тим, щоб зберегти свою світову гегемонію, а тим, щоб задовільнити свої якісь дріб'язкові політичні амбіції серед кандидатів у президенти. Чи може цим Китай скористатися для того, щоб встановити десь такі острівці, опорні пункти свого впливу саме в Європі? Чи насправді вага Сполучених Штатів все ще дуже висока у Європі? Ну, по-перше, вже давно немає гегемонії Сполучених Штатів. Угу, так, давно вже немає. Можливо, самі США так думали, що вони ще гегемони, давно вже не гегемони, на превеликий жаль. І розвиток подій в Європі, 14-й рік, коли Росія захопила Крим, а Штати практично не відреагували на це. Тобто тут проблема не в нинішніх, як ви сказали, дріб'язкових. Вони не дріб'язкові. Це вибори США. Найбільш впливовий, да, США не гегемон, але поки що це одна з найбільш впливових країн світу, яка впливає на міжнародну ситуацію, на глобальну ситуацію, економічно, політично. Тому від того, хто буде лідером США наступним, залежить дуже багато. І європейці, наприклад, дуже бояться перемоги Трампа. От саме від цього, на погляд багатьох європейських лідерів, буде залежати подальша лідерська роль США. Зараз не йдеться про гегемонію, йдеться про збереження лідерської ролі США хоча б в західному світі. Чому так побоюються Трампа? Тому що в лагері трампістів, в таборі трампістів є чимало політиків, які, ну, фактично виступають з ізоляціоністських позицій.
вони вважають, що Європа не відноситься до сфери інтересів США. США має зосередитись на своїх внутрішніх інтересах, на американському континенті і на Тихоокеанському басейні. Оце сфера інтересів США, а Європи ні. І не треба забезпечувати безпеку Європи. От в чому лідерська роль США і в чому її важливість? В тому, що США з часів холодної війни, ну фактично після Другої світової війни, і особливо після того, як було створено НАТО, США стали разом з НАТО парасолькою безпеки для Європейського Союзу, для Європи, тому що Європейський Союз з'явився значно пізніше, для Європи. Спочатку для Західної Європи, зараз для всієї Європи. І от в цьому головна лідерська роль США. І якщо в разі, наприклад, перемоги Трампу, Сполучені Штати, можливо, не відразу, але підуть з Європи, не будуть виконувати своїх, скажімо так, безпекових функцій в Європі, оцим може скористатися Китай. Я був свідком в лютому на одному з українських заходів на Мюнхенській конференції по безпеці, по міжнародній безпеці. Я був свідком дискусії між колишнім держсекретарем США Майком Помпео, який був при Трампі, і колишнім президентом Мюнхенської безпекової конференції паном Ішінгером. І там якраз обговорювалося те, що от американці більше сконцентровані на Китаї, що треба Китай стримувати, а Європа для них, скажімо так, не так важлива. А Європа – це і Україна, зокрема. Хоча Помпео якраз прихильник збереження підтримки України. Тим не менш, от, Європа менш важлива, Китай важливий для Сполучених Штатів. На що Ішінгер дуже влучно відповів Майку Помпео. Він сказав, якщо ви підете з Європи, ви продемонструєте свою слабкість. І тоді вас Китай буде зневажати. Тому що буде вважати, що ви програли в Європі, програли Росії. І тоді ви у Китаї точно не виграєте. От така оцінка. На мій взгляд, ну, досвідчений дипломат Ішінгер, який має, я б сказав, стратегічне мислення, він дуже от влучно зафіксував от цю потенційну слабкість американської зовнішньої політики, якщо вона буде мінятися. Китай давно вже прагне створити свої плацдарми в різних містах світу. Але раніше вони це робили от в рамках от цього головного геополітичного і геоекономічного проєкту Сі Цзіньпіну. Один пояс, один шлях. Ну, відродження такого нового шовкового шляху. Тут аналогія історична саме в цьому. Але що робив Китай дуже часто? Суто економічно. Вони інвестували, наприклад, в портову інфраструктуру. На Цейлоні, в Пакистані, в Європі. Вони, наприклад, інвестували в порти в Греції. Намагалися теж закріпитися в Італії. У них великі були економічні проєкти от в Росії, в Білорусі. До речі, і Україну, і Білорусь Китай розглядав як певні плацдарми, економічні плацдарми для взаємодії з Європейським Союзом. І Китай розробив спеціальну програму взаємодії з країнами Центральної і Східної Європи. Ну, він розумів, що в ці країни легше зайти, тому що вони потребують інвестицій. Зараз це застопорилося. Зокрема, тому що от війна Росії проти України, вона продемонструвала протиріччя, які існують між західним світом і авторитарними режимами, такими як от путінський режим, режим Сі Цзіньпіна в Китаї і так далі. Більше того, от, наприклад, Німеччина, там зараз дискусія йде про те, що не можна повторювати помилок минулого. А які помилки маються на увазі? Свого часу Меркель пішла на активну співпрацю з Росією і на активний імпорт російських енергоносіїв. Ну, по-перше, це вигідно було економічно. По-друге, вони думали так, що краще хай Росія торгує з Заходом, ніж буде конфліктувати. Виявилося, що, на жаль, торгівля не є запобіжником для агресії, ну, для Путіна. І от зараз багато хто з німецьких політиків, вони вважають, що не можна повторювати ту саму помилку у відносинах з Китаєм. Тому що зараз Європа залежна по деяких товарних групах, іноді по стратегічних товарах, залежна від Китаю. Точно також, як була залежна
по енергоносіях від Росії. І тому Європа з одного боку хоче зберегти активні масштабні торгівельні відносини з Китаєм, тому що це вигідно і Європі, і Китаю. А з іншого боку, хочуть зменшити цю залежність від Китаю. От така зараз специфічна ситуація. Але свої плацдарми Китай хоче створювати. І тому, да, Сербія, Угорщина, да, можуть розглядатися Китаєм як дружні країни. Поки що це не плацдарми в повному сенсі, але все ж таки, я думаю, що Китай от буде намагатися грати на протиріччях між різними європейськими країнами. Ну, це така традиційна китайська політика. Wall Street Journal написали про те, що Байден наразі перебуває в такій дилемі зараз, перебуває, тому що Китай ніби порушив червоні лінії Білого Дому. Йдеться про те, що 2 роки тому Байден попереджав Сі, щоб він не надавав матеріальну допомогу Росії у війні проти України. Ну, от нещодавно, ми пам'ятаємо, той же Блінкен їздив в Китай і повідомляв про те, що наразі ця країна є, ну, фактично номер один постачальником для російського ОПК. І що пишуть автори цієї статті? Що у Байдена, виходить, є зараз два варіанти, дві опції. Перше – це накласти якісь дійсно жорсткі санкції для того, щоб показати, що, ну, якщо ми говоримо про червоні лінії, то це дійсно червоні лінії. Або він може обмежитися якимись символічними штрафами, ну і таким чином продемонструвати черговий раз свою слабкість. І от, як ви вже казали, Китай таких не поважає. Чи бачите ви ситуацію саме так, як її описують Wall Street Journal, і яке може бути рішення Байдена? Ну, я частково погоджуюсь з критикою на адресу Байдена. І там, до речі, от в цій статті наводиться показовий приклад, що в 2022 році адміністрація Байдена не ввела жорстких санкцій проти Ірану, якраз коли Іран почав постачати шахеди Росії. Оце, до речі, ну, формально це торгівля, але йдеться про зброю, постачання зброї. Але на той момент США вважали, що треба домовитись з Іраном про обмеження ядерної програми Ірану. Ну, тому давайте не будемо занадто жорсткими, будемо до Ірану. Ну і що? І ми бачимо зараз Іран. От якщо не стримувати жорстко силовим шляхом, от такі режими, як Іран, Північна Корея, певною мірою Китай, хоча з Китаєм складніше, Росія, да, вони будуть нахабніти, вони будуть порушувати, от якраз в чому парадокс от так званих червоних ліній. Розумієте, от поки що ситуація така, що США і Європа, вони самі для себе червоні лінії створюють. А коли вони оголошують червоні лінії для Росії чи Китаю, на превеликий жаль, це не працює. Саме тому, що занадто м'якою є реакція західного світу. От не відреагували належним чином в 2014 році на окупацію Криму. І це призвело до війни на Донбасі, ну а потім от і до нинішньої вже масштабної війни між Росією і Україною. І з Китаєм може бути схожа ситуація. От тому от я от з цією тезою, що політика стримування Китаю має бути більш системною і більш жорсткою. Хоча вона має бути збалансованою. Тому що, ну, точно можна сказати, Китай не буде виконувати ультиматумів США. Тому що тут статусні ігри. Китай претендує на роль другого полюсу світу в міжнародних відносинах. І тому, якщо американці будуть формулювати вимоги, ну, можна, напевно, сказати, Китай ті вимоги напряму виконувати не будуть. А от рахуватися з точковими вторинними санкціями проти конкретних компаній, якщо вони будуть дійсно здійснюватися, от тут Китай буде реагувати. До речі, частково реагує. Частково Китай реагує. Великі китайські банки, які працюють на ринках США і Європи, вони не працюють з Росією, тому що це ризик санкцій. І тому певний ефект стримування все ж таки є. Але от коли ми говоримо про допомогу, от я не прихильник використання термін «допомога» з боку Китаю, що це матеріальна допомога Китаю Росії. Матеріальна опція, давайте так скажемо. Я поясню, да, от можна казати про сприяння. Величезні масштаби торгівлі, зростання торгівлі Китаю з Росією сприяє Росії, безумовно.
постачання товарів подвійного призначення. От, до речі, це є проблемою. Зокрема, йдеться про нітроцелюлозу, це сировина для пороху і так далі. Хоча справедливості ради треба сказати, що та сама сировина постачається, наприклад, в Європу. Тому тут як і теж... комплектуючі для дронів, та вони і в Росії. Я вже не про комплектуючі для дронів, да, це само собою. Насправді Китай постачає і ті, і інші стороні. Росіянам, правда, набагато більше. І оце проблема є, тому Америка намагається стримати Китай. Чому не можна казати про допомогу? Ну, простий приклад наведу. От що таке допомога Україні з боку Заходу? Є допомога воєнна, постачання нам зброї, боєприпасів. Є допомога макроекономічна і фінансова, фінансова допомога. Нам дають гроші для того, щоб ми закривали дірки в бюджеті. Ну, у нас більше половини бюджету фінансується фактично за рахунок грошей наших партнерів. Пенсії виплачуються за рахунок грошей. Ну, тільки от зараз американці сказали, що їх допомога фінансова не буде для виплати пенсії. А 22-23 рік пенсії виплачували за рахунок наших західних партнерів. І не тільки пенсії, зарплати бюджетникам і так далі. От на армію вони не дають гроші. Ну і гуманітарна допомога. В випадку з Китаєм, Китай не постачає Росії зброї. Товари подвійного призначення – так, зброї – ні. І от хоча б це. От я думаю, що Китай, американці постійно попереджають Китай, щоб вони напряму не допомагали Росії, не постачали зброї, боєприпаси. Я не знаю прикладів, щоб Китай надавав Росії якусь фінансову допомогу. Ну і в цьому поки немає потреби. На превеликий жаль, якраз слабкість західних санкцій дає можливість Росії, ну, активно торгувати нафтою, газом, ну, в першу чергу нафтою, нафтопродуктами. І це забезпечує їх військові потреби. Тому прямої допомоги Росії з боку Китаю немає. А от економічне сприяння, на жаль, є. Да, і не тільки економічне. Політично Китай в багатьох питаннях підіграє Росії. Хай не прямо. Формально Китай зберігає нейтралітет. Він не підтримує війну проти України. Війну Росії проти України, але й не засуджують цю війну. І в багатьох питаннях, ну, от в ООН, там, ну, в різних, скажімо так, питаннях міжнародної повістки Китай ближче до Росії. От в цьому є проблема. От ситуація з Північною Кореєю. Багато хто з експертів підозрює, що там, де Китай напряму не допомагає Росії, а це може робитися через Північну Корею. І Китай цьому не заважає, хоча міг би впливати на Північну Корею. Отака неоднозначна ситуація. І тому, я думаю, політика Байдена, вона полягає не в тому, щоб там поставити жорсткі запобіжники для Китаю. Я думаю, що ну, це не стиль Байдена. Слухайте, ну, вони Путіну не можуть поставити запобіжників, а тут Китай. Байден, скоріше, виставляє такі м'які червоні лінії. І мета в тому, щоб стримати Китай, щоб от Китай не перейшов до прямої військової допомоги Росії, щоб Китай не втручався в війну проти України, щоб Китай не нападав на Тайвань, збереження статус-кво. От і все, цього достатньо. І в принципі, що можливо, це точкові вторинні санкції. От хтось з китайських компаній, великих компаній порушить санкційний режим. Ну, от проти них можуть вводити санкції. До речі, вже такі прецеденти були. Китаю це дуже не сподобалось, і це було предметом з'ясування стосунків. Але, в принципі, от якраз такі точкові, але показові дії, вони важливі. Щоб оце буде стримувати Китай. Тому що Китай зберігає зацікавленість в великих масштабах торгівлі із Сполученими Штатами, і з Європою. До речі, торгівля Китаю із американцями, із Європейським Союзом за масштабами набагато більше, ніж торгівля з Росією. І це при тому, що торгівля з Росією значно зросла за останні роки. Одночасно для мене було новиною особисто дізнатися, що полк Азов, бригада Азов, один з найкращих підрозділів
які наразі перебувають на фронті, не можуть користуватися американською зброєю, бо в американському законодавстві у 2017 році були введені обмеження щодо цього. І нещодавно було намагання зареєструвати петицію на офісі президента з проханням якось максимально сприяти вилученню цього обмеження з американського законодавства. Але ця петиція на днях була офісом президента скасована. От ви могли би розтлумачити цю ситуацію, як її розуміти, у чому причина, що вона була скасована, чи є шанси цю норму вилучити з американського законодавства? Ну, Україна цю норму з американського законодавства вилучити не може, тому що це американське законодавство. 17-й рік, нагадаю, президентом був Петро Олексійович Порошенко. Насправді, обмеження, які були введені, вони з'явилися ще в часи Обами. Ну, Трампу це було менш цікаво, але вони зберігалися. Це, наскільки я розумію, я не знаю тут деталі, але наскільки я розумію, це позиція Конгресу. З чим це пов'язано? На превеликий жаль, в силу різних причин, ще з 2014 року, в силу багатьох публікацій в західних ЗМІ, був сформований імідж не стільки Азова, скільки Білецького, засновника Азову, людей, які створювали тоді ще батальйон Азов, як людей з праворадикальними поглядами. А США, країни Європи, ліберальні демократії. І там не шанують праворадикальні погляди. От в ситуації з Азовом ми насправді маємо парадокс. Ми бачимо на прикладі Азова, ну, зараз це військовий підрозділ. От я думаю, що в даному випадку справа не в петиції. Необхідна, і це завдання для МЗС українського, для українських політиків, зокрема і опозиційних також. Це питання лобізму. Потрібна цілеспрямована лобійська кампанія, інформаційна кампанія по зміні іміджу Азова. Тому що саме це проблема. Проблема не в офісі президента, а проблема в Конгресі США і в позиції американської адміністрації. В даному випадку і позиція адміністрації Байдена. Я переконаний, я не знаю деталі, але переконаний, що у Байдена відразу сказали, не буде зміни позиції по Азову. І от треба міняти цю позицію, тому що треба переконувати. Можливо, треба з'їздити, хоча я не виключаю, що там є для деяких людей, там для Білецького, можливо, і для деяких інших є заборона на в'їзд в США. Скоріше за все, так. Да. Тому що отакий імідж склався. Багато заяв вони зробили, непродуманих. Заяв в стілі Ле Пен, славнозвісний, там, ну і інших праворадикальних популістських партій, націоналістичних рухів, які ну, не сприймаються в США і в ліберальних демократіях, вважаються неприйнятними. Йдеться про прояви, скажімо так, расизму, ксенофобії. Були такі заяви, на жаль. Цікаво, у Ле Пен є заборона на в'їзд в Америку? Не знаю точно, але не виключаю, що є. Да. Ну, у Ле Пен там трошки, все ж таки, вона вже і депутатом Європарламенту була, там вже статус такий трошки інший. Але я просто навів приклади. До речі, наша Свобода, партія Свобода, мала партнерські відносини свого часу з Національним фронтом, ще з батьком Ле Пен. Але ну, коли вони відверто почали загравати з Путіним, ну, припинили ці зв'язки. Але ну, те ж саме, от націоналістичні рухи. Але от Путін зараз використовує такі націоналістичні рухи в Європі для боротьби з Україною, з західним світом. А у нас от наші націоналісти, вони найбільш активно воюють зараз, і вони найбільш, я б сказав, їх не треба мобілізувати, вони самі, як добровольці, йдуть на війну. Вони найбільш активні в боротьбі з Росією, і от за це їм велика шана. Але склався негарний імідж. Цей імідж треба міняти. І треба показувати, що полк Азов вже не має відношення до тих організацій, які існували в Харкові, в деяких інших містах, які створювали Азов. Да. Але зараз це державна структура, яка активно захищає Україну, яка не є політичною і ідеологічною організацією.
треба поміняти імідж Азову. Оце важливо. Тут нема простого рецепту. Я ж кажу, для цього треба продумати, провести лобістську кампанію. І в цій лобісті, і це не завдання Офісу Президента. Офіс Президента зараз сконцентрований на питаннях оборони країни. А отут треба громадським активістам, друзям Азову, представникам депутатського корпусу, як з більшості, так і з опозиції, разом попрацювати з колегами в Конгресі США, щоб зняти цю проблему і, скажімо так, поміняти імідж Азову в Сполучених Штатах, де і в Європі також. Так що це завдання на майбутнє, це несправедливо, безумовно, така позиція по Азову, її треба міняти, але швидко, тільки через петицію, от, це наївно. І це ігри насправді не на користь Азову. Це ж була ігра проти Офісу Президента. Ось чому. Тому це внутрішні політичні ігри. Якщо ви хочете зняти нинішню проблему, то треба петиції посилати не Офісу Президента України, а треба в США працювати над вирішенням цієї проблеми. Ну, я так розумію, що Офіс Президента може сприяти в лобі. Може, безумовно, і, да. Промовшені... І я думаю, що треба буде допомагати. Ну, от у всякому разі, знаєте, давати дозвіл на відрядження в США для розв'язання цієї проблеми, як мінімум. Ну, і сприяти на рівні посла. Організаційна допомога. Так, організаційна допомога. Ну, зазвичай це робиться через сприяння дипломатичних структур, МЗС, посольства. Я думаю, що Маркарова тут може допомогти, зв'язки там є. У наших депутатів, у багатьох є зв'язки, особисті зв'язки з конгресменами. Тому от тут треба, хай створять, я не знаю, неформальну групу підтримки Азову, як угодно, як завгодно її можна назвати, да. І от розроблять план заходів. Ну, це, можливо, бюрократично може звучати, але хай продумають, що і як зробити для того, щоб вирішити цю проблему. Ну, і активно розпочати її вирішення в рамках загальної теми допомоги Україні. Щиро дякую вам, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку. Друзі, обов'язково пишіть свої думки у коментарях щодо цієї ситуації, яка склалася навколо Азову. Ну і взагалі щодо тих тем, які ми сьогодні обговорювали. Нагадаю, що говорили і про стосунки Сполучених Штатів з Китаєм, як це все може потенційно впливати на російсько-українську війну. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ну і до наступних зустрічей на Фабриці новин.